Більш сотні ляльок вони ілюструють вбрання різних епох та літературних персонажів. Їх збирали протягом 4 років і зараз відправляють у зону АТО для малечі, яка зараз перебуває там. Дарувальники, родина Безпалько, забажали залишитися за кадром. Для них віддати цю колекцію – просто добра справа. Лялькова серія виходила раз на місяць. От і почали купувати. А коли укомплектували зібрання, фарфорові красуні оселились у шафі. Ними ніколи не бавились діти, ляльки навіть шухлядок своїх не покидали. А зараз володарка колекції зрозуміла, где игрушкам место. Они ждали своего времени. И сейчас это время настало. Они вышли на меня, зная, что мы работаем с другими волонтерами и с детками. Я надеюсь, что эти куколки принесут счастье, радость деткам, девочкам. Может быть, какие-то мальчики будут ими играться. Іменно там, де, думаю, в ближайше час таких ігрушок просто не буде. Волонтери вирішили доставити ляльок у сіру зону. Тамтешнім дітям здогадуються відсилати одяг, їжу та ліки. А іграшки, ба більше ось таки, на думку, не спадають. Це вже як елемент мистецтва, його можна використовувати в їх умовах, взагалі, дуже багатогранно. І не обов'язково в сім'ю це давати, а іменно можна в качестві там, музейних уроків, навіть на літературі, да, розказувати щось дітям, можна показувати цю колекцію. Тобто я бачу її, що ми її развезем по всей линии, именно по маленьким вот этим школам. И я думаю, что учителя будут с радостью использовать как элементы вообще урока. Це не просто іграшки. У кожній коробці журнал зі статтями про епоху, моду відповідного часу, про літературний твір і персонажа, який зображує лялька. Вони не тільки красиві, а й корисні, зокрема у навчанні. Частина колекції вже поїхала на схід з волонтерами. Інші пані Ольга відвезе за тиждень. Красуні чекають на малих господинь, аби нарешті покинути скриньки з пластику та виконати свою первинну функцію. Але в Володимир Позняк, новини 9 каналу.